Українські освітяни та студенти чекають на революції в системі вищої освіти. За минулої влади правила стільки разів змінювалися, а корупція досягла небачених розмірів, що закон про вищу освіту вже давно на часі в Україні. Вже у четвер парламент має розглянути законопроект, над яким працювали майже рік. Депутати внесли туди понад 1000 поправок. Зокрема, зменшиться кількість вишів, абітурієнти заклади обиратимуть ще до складання ЗНО, а студенти впливатимуть на вибори керівництва, ректорів, деканів та навіть завідувачів кафедр. Законопроект про вищу освіту як нове дихання для української системи навчання. Він дає більше повноважень студентам, розширює автономію вишів, породжує між ними чесну конкуренцію і робить акцент не на корочку, а на знання, вміння та їхню практичність. Диплом є, а навичок – жодних. Для українських працедавців майже завжди випускник вишу – не надбання, а тягар. І мало хто погоджується платити гроші за те, щоб навчати новачка. Ось чому законопроект про вищу освіту має переломити хід освітньої історії. Його розробляли майже рік і внесли 950 поправок. Вищі перевірятимуть незалежні агенції, а університет абітурієнт обиратиме ще перед складанням ЗНО. Це зробить прозорішим вступ і не залишить місця маніпуляціям зі списками. Відтак, вищі самі боротимуться за студентів із вищими балами. Тому передбачається, що кількість навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації зменшиться. І безумовно, скорочення вищих навчальних закладів, підвищення рівня викладання, рівня освіти, системи навчальних планів. Це все в комплексі буде впливати на рівень випускника і як потенційних кадрів. Це, безумовно, буде плюс для всіх компаній. Підвищиться конкуренція між викладачами. Студенти самі обиратимуть чверть предметів, які хочуть вчити. На багатьох спеціальностях учебні програми не є устаревші. І деякі дисципліни просто вже потеряли свою актуальність. І таким образом студенти можуть більш актуальні, більш потрібні дисципліни для себе вибирати. А ще студенти впливатимуть на вибори керівництва. Ректорів, деканів та навіть завідувачів кафедр обиратимуть не більше, ніж на два терміни. Так завершиться ера безкарних князьків з необмеженою владою. Водночас вищі отримують більше автономії, адже кожен заклад сам визначає специфіку свого навчання. До того ж, це зменшить бюрократичну тяганину і унеможливить чимало корупційних схем, коли всі вищі країни залежать від монополіста – Міністерства освіти. А ще закон зробить нашу освіту пізнаваною і полегшить обмін викладачами та студентами з інших країн. Приміром, нині викладати в Україні не може жоден нобелівський лауреат, хоча б через те, що його мають півроку перевіряти на відповідність рівню нашої освіти. До того ж, і достойну зарплату запропонувати важко. Тепер бар'єри буде знято, і ви ж сам зможе поборотися за світових світил. Зберігатимуться місця й за студентами, які на деякий час їдуть навчатися за кордон. А закордонні дипломи тепер будуть визнаватися вченими радами університетів, які наймають людей з закордонним дипломом на роботу. Я переконана, що величезна кількість українців, які до цього часу здобували освіту за кордоном або працювали за кордоном, зможуть повернутися в Україну. Розглядатимуть законопроект вже у четвер. І при позитивному рішенні у нього є всі шанси здійснити революцію в українській освіті. Юлія Мендель, Віктор Сорока, Євген Задоя та Максим Костенко. Факти ICTV.